Старий та гладкий Санта-Клаус та його олені на водних лижах, снігові кочовні – це все не повінь у Лапландії, а інтерпретація різдвяного вечора в американському штаті Вірджинія. Там Санта із задоволенням проміняв саншата на водні лижі та борт, і все це супроводжувалося небувалою дощовою погодою. Та навіть попри зливу, сніговик, який ніс почесну варту на човні, не розтанув, а ескорт Санти у складі звірів з різдвяних казок допоміг старому бороданю побороти зло. Зелений злодій Грінч, який намагався вкрасти Різдво, опинився у воді. Його бажання продемонструвати кульбіти на водному мотоциклі явно не зійшлися з можливостями. Цікаво, що для США подібний захід не дивина. Такі різдвяні шоу тут влаштовують ще з першої половини минулого століття.